На в'їзді в обласний центр на Немирівському шосе – блокпост, автівка поліцейських та військова техніка. На турнікетах таблички з написом «Стоп-контроль», «Карантин», «В'їзд заборонено». Тут службу несуть поліція, нацгвардійці та інспектори муніципальної варти. Перевіряємо машини, де там, ну, чи людей там, чи не більше встановленої кількості. Вимірювання температури. 36,4. Дуже важко добиратися за місто. Відношуся з розумінням. Так і треба робити, тому що в дальнішому ми так не викрутимося з цих ситуацій. Температуру вимірюють не всім водіям. Від сьогодні у Вінниці відкрито 5 в'їздів. Нагадаю, з 29 березня в'їхати в місто можна було лише з Київського, Немирівського та Хмельницького напрямків. Додаткових 2 відкрили, аби не створювати затори. Про це під час брифінгу розповів голова облдержадміністрації Владислав Скальський. Додані в'їзд-виїзд на Гнівинському шосе, а також перехрестя вулиці Келицької та Барського шосе. Зараз ми закінчуємо відпрацьовувати систему роботи цих пунктів для того, щоб там працювали відповідні медичні працівники і ми робили дієвий контроль того, що відбувається. А це в'їзд у місто з боку Луки Мелешківської. Тут проїзд зачинено. Пропускають лише за спецдовідками, говорить нацгвардієць Сергій. Не пропускають людей без пропуску. Видають спеціальні пропуски для того, щоб люди намагались на роботу або з роботи приїхати, або спецслужби, які мають право приїжджати. Така довідка є ось у цього водія. Чоловік каже, отримав її на роботі. Додає, до карантинних заходів ставиться з розумінням. З лікарні довідка з Ющенка. А куди їдете? Додому зміни. Сутки я віддіжурив, їду додому. Я думаю, ще мають бути більш строжі. Всіх інших змушують розвертатися. Я віз больного в лікарню, так, по направленню. Спинила мене ось працівник міліції, так? Спинила мене. Я показав направлення, будь ласка, їжджайте. Чому мене не попередити, що сюдою ви не вертайтеся? Мені зараз 15 кілометрів круг гнати, щоб цих 300 метрів виїхати? Незручно. Я не розумію. Незручно. Я просто не розумію, що ми можемо виграти, зігнавши всіх на Немирівське шосе. В мене тут робота. Я вимушений мінімум 6 разів на день з'їздити на Немирівське шосе для того, щоб надавати послуги. У нас нічого не змінилося. Люди як виїжджали з міста, так і виїжджають. Просто зараз для цього треба робити велике коло. Заставляють доділи через великий круг. Попередньо такі обмежувальні заходи у місті діятимуть до завершення карантину. Наталя Колодій, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниця.